Правоохоронці викрили діяльність трьох нарколабораторій, які діяли на території Вінницької області. У них зловмисники виготовляли психотропи різних видів. Незаконний товар вони продавали оптом замовникам у різних регіонах за схемою «з рук в руки» або через телеграм-канал. Під час обшуків правоохоронці вилучили кілограми амфетаміну та канабісу, 200 літрів хімреактивів, різне лабораторне обладнання та техніку. Загалом вилучили понад 1 мільйон гривень готівкою, а також психотропів на суму понад 10 мільйонів гривень. Поліцейські затримали 10 людей. Усі вони були задіяні у злочинній схемі. 7 затриманим вже оголошено про підозру за статтями 307, 311 Кримінального кодексу України та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. На даний час триває слідство.